цифровим спортом, починаючи з 2006 року. Це тоді відбувся мій перший чемпіонат України. До цього часу весь час займався фактично, і цього року мені вдалося виграти чемпіонат України з ігрового спорту, що дозволило мені вибрати путівку на чемпіонат світу, який буде відбуватися в кінці листопада у Ірландії, в Дубліні. Це змагання найвищого рівня з ігрового спорту. Більші проблеми виникають в плані фінансування. У нас в державі такий стан, такі часи, що на спорт якби гроші виділяються в останню чергу. Шукали різні можливості для того, щоб знайти якісь кошти для поїздки. Звернулися до поляка Владислава Миколайовича, засновника фітнес-центру «Олім». Це людина, яка, в принципі, без вагань погодилася допомогти, за що ми дуже вдячні. І приємно, що є такі люди, які готові допомагати спортсменам. Завдяки йому ця поїздка стала взагалі можливою. Інакше, якщо б не знайшлися кошти, то вона була б просто-напросто під загрозою.